встановлено перевищення нормативів органічно допустимих концентрацій для поверхневих вод у верхів'ї Кузьминського водосховища у річці Случі у районі гідротехнічних споруд біля верхів'я Кузьминського водосховища. За характером перевищення важко судити, який саме вплив якого суб'єкта господарювання спричинив дане перевищення. Там є перевищення органічно допустимих концентрацій для рибогосподарських водойм у кілька разів по кількох речовинах.